Власне, докладніше про вже досягнуті домовленості розпитаємо у самого Руслана Стефанчука. Голова Верховної Ради України долучається до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Руслане, знаємо, що у вас дуже насичений графік у Чехії, зустріч за зустрічю. Про які вже, можливо, домовленості можете розказати? Ну, я почну з того, що справді графік надзвичайно насичений. Тільки запланована 21 двостороння зустріч з спікерами парламентів країн, як Європейського Союзу, так і інших країн, які чи є кандидатами до Європейського Союзу, чи входять до європейських країн. Крім цього, основні питання, з якими я приїхав сюди, їх декілька. Насамперед, це промоція України на нашому шляху до Європейського Союзу. Ми сьогодні поклали на стіл кожному делегатові, кожному голові парламенту звіт України щодо питань, пов'язаних з виконанням рекомендацій, які ми отримали від Європейської комісії. Всі відмітили надзвичайно великий прогрес України у цьому питанні. Друге питання, про яке ми приїхали говорити, це про питання майбутнього України в НАТО. І це для нас є пріоритетним завданням, тому що ми готуємося до саміту у Вільнюсі, а саміт у Вільнюсі, він передбачає те, що задача України там, щоб була прийнята заявка України, яка була підписана президентом України, мною і прем'єр-міністром України. Крім цього, ми обговорили питання взагалі глобальної безпеки у світі, а також питання того, яким чином і яка формула миру може бути. І ми всі, я думаю, прийшли до спільної згоди, що єдиним варіантом формули миру може бути формула миру, запропонована президентом України Володимиром Зеленським. Крім цього, ми дуже багато говорили про справедливість. Про справедливість щодо створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії. Про питання справедливості щодо санкційної політики, що ми не повинні очікувати кожну санкцію чи кожен етап санкцій якусь ману небесну, нам треба провести роботу над помилками і зробити єдиний реально діючий санкційний механізм. Крім цього, ми проговорили питання, пов'язані з визнанням Голодомору як геноциду українського народу. Ми проговорили цілу низку питань, пов'язаних з компенсаторним механізмом, тобто про можливість замороження вкладів, які належать росіянам і російським олігархам, і передачі їх на користь України для погашення всього того, що вони зробили в Україні. Тобто програма надзвичайно обширна, і мені дуже приємно, що рівень підтримки України є надзвичайно великим. Ми вже не говоримо про якісь нейтральні країни, ми не говоримо про якісь там утримання від підтримки. Сьогодні усі єдині в підтримці України на парламентському рівні, на міжпарламентському треку. Я думаю, що цей голос звучить дуже потужно сьогодні в Європейському Союзі. Щодо євроінтеграційних прагнень України, чи готові європейські партнери підтримувати, співпрацювати і підтримувати якнайшвидше вступ України до ЄС, до НАТО? Ну, вже є офіційна позиція президентки Європейського парламенту Роберти Мецоли, яка сказала, що вона вірить в те, що перемовини про повноцінне членство почнуться у цьому році, і Україна отримує новий етап своїх відносин з Європейським Союзом. Такої ж позиції підтримується дуже багато інших спікерів європейських парламентів. Я думаю, що якраз парламентська лінія і парламентська підтримка буде одною з найбільш важливих при подальшій європейській перспективі України. Ви згадали про формулу миру, яку пропонує Україна. От стосовно неї, які саме ви почули зустрічні меседжі від співрозмовників? Всі співрозмовники, з якими я говорив, вони єдині у своєму баченні, що тільки Україна має право визначати, що вона розуміє під формулою миру. Всі інші миротворчі ініціативи повинні кореспондуватися з тими 10 пунктами, які передбачені у формулі миру президента Володимира Зеленського. Крім цього, всі вони тим чи іншим чином передбачені в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка була підтримана 141 країною. І це є визначальним дороговказом для усіх країн Європейського Союзу. Пане Руслане, останні півроку Росія розганяє наративи, що Європа, мовляв, втомилася від України. Чи відчували ви це під час зустрічі, що така втома дійсно існує? Ну,
Під час зустрічі ми говорили дещо про інше, про те, що ми повинні протистояти російським наративам. І коли Росія говорить про те, що є проблеми в Європі, тому що в Україні війна, ми повинні говорити ні. Проблеми починаються тому, що Росія веде війну в Україні. Коли Росія говорить про те, що в Європі там йде здорожчання, ми повинні чесно говорити, що це податок Путіна на цю війну. І в тому числі, і що стосується наративів, які культивуються щодо втоми Європи. Я тут не помітив ніякої втоми. І навпаки, в спілкуванні з моїми колегами-спікерами було одне завдання. Для них важливо, щоб не втомилися українські воїни. І вони роблять все для того, тому що якщо втомляться українці, тоді прийдеться втомлюватися усій Європі по-справжньому. А тому зараз немає часу для втоми, є час тільки скоординувати ще більше свої зусилля і якомога швидше наближати нашу спільну перемогу. На тепер, яким чином ви оцінюєте успіх чи взагалі просування процесу створення спеціального трибуналу для російських злочинців? Ну, я знаходжуся в Празі, а я хочу відмітити, що Чехія – одна з країн, яка підтримала цей створення кор-груп, основної групи по спеціалізованому трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації. Крім цього, саме в Празі, в січні цього року відбулося перше засідання цієї групи. Тому є дуже високий рівень налаштування. Питання йде про форму цього спеціалізованого трибуналу, але всі розуміють, що саме важливо сьогодні, щоб в законний спосіб всі міжнародними можливими засобами ми могли зробити все, щоб саме спеціалізований трибунал дав вирок злочину агресії, тому що це є першопричина всіх інших злочинів, всіх інших поки 75 тисяч злочинів, які зареєстровані Генеральною прокуратурою і по яких виведеться провадження. Але відповідь ми повинні дати насамперед щодо злочину агресії. Тому я думаю, що всі це розуміють і всі будуть рухатися синхронно. Україна налаштована використовувати всі міжнародні майданчики, тому що ми поважаємо міжнародне право і ми хочемо, щоб Російська Федерація, її вище політичне і військове керівництво отримали всі необхідні юридично обґрунтовані вироки відповідно до норм міжнародного права, яке вони намагаються зруйнувати. І тому для нас важливо, як спеціалізований трибунал, для нас важливо, як питання пов'язані з подальшою діяльністю Міжнародного кримінального суду. Ми тут піднімали питання ордеру на арешт Путіна, а також так званої дитячої омбудсманки Російської Федерації. І я закликав усі країни, які є учасниками Римського статуту, виконати це зобов'язання щодо арешту Володимира Путіна, а також російської дитячої омбудсманки. Пане Руслане, і якщо можна коротко, які ще важливі зустрічі у вас у планах сьогодні? Ну, крім цього, в мене зараз буквально буде зустріч з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою, цілий ряд інших президентів. Також увечері в мене буде зустріч з президентом Республіки Чехія. Тобто у нас дуже насичений графік, і за цих два дні буде пророблена дуже важлива і дуже необхідна робота. Деякі колеги дивуються, як вистачає сил, але ми усвідомлюємо, що ми не маємо часу приторможувати нашу активну діяльність у цих напрямках. Тобто тому ми працюємо, і я переконаний, що за цією працею неодмінно буде слідувати успіх. Що ж, принагідно дякую вам за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. Зичу успіхів. Це Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Він перебуває з робочим візитом у Чехії. Дякую вам. Дякую. Слава Україні. Героям слава.